Добрий вечір. Запрошую вас під абажур. Ніколи не перестану шукати усіх легальних способів, аби заявити про свої права і права своєї нації на Україну. Такі слова написав Пилип Орлик своєму синові в листі. Це було за півроку до закінчення його життя. Ми сьогодні будемо говорити про цього патріота козацької України, ми будемо говорити про поета, письменника, про генерального писаря за часів Івана Мазепи, про гетьмана України, про Пилипа Орлика. Але не тільки про нього. Справа в тому, що 5 квітня, саме в цей день, у 1710 році, в Бандерах на Козацькій Раді Пилипа Орлика обрали гетьманом України. Це було в еміграції. От, і, власне, там і ухвалили Конституцію прав і свобод Запорізького війська. Ми сьогодні поговоримо на цю тему з моєю гостею. Це Олена Бита. Вона є завідуючою кафедрою суспільних наук Хмельницького НВК номер 4. Я вас вітаю. І вчитель історії. Доброго вечора. Давайте ми одразу розпочнемо з того, що, власне, у радянські часи ця тема, Конституція Пилипа Орлика, вона навмисне замовчувалася. Чому? От ваша точка зору, як це пояснити на сьогодні? Ну, це цілком зрозуміло. Річ в тому, що в Радянському Союзі навіть пам'ять про те, що можлива була якась незалежність України, про те, що Україна може відійти від Росії, ну і в даному випадку від Радянського Союзу, просто була ненависна. Тому і сама Конституція Пилипа Орлика, і сам Пилип Орлик, да Іван Мазепа – це були синоніми зради, це були синоніми якоїсь ненависті. Ну, взагалі, такі нелицеприятні особи були. Тому це все і замовчувалося. Правильно, цей документ називається «Пакт і Конституції прав і вольностей війська Запорозького». Війська Запорозького, так. Власне, на сьогодні цей документ оцінюють як першу в світі Конституцію, в якій є розподіл державної влади, тобто на законодавчу, виконавчу і судову. Та? І от саме цим вона є цінною. Скажіть, будь ласка, були певні передумови історичні написання цього документу? І взагалі, що це був за час, коли виникла ця Конституція? Час був буремний, одночасно і трагічний для України. Я не хочу, ви знаєте, в такі дебрі історичні заходити, але якраз от в 1700 році Росія розпочинає Північну війну. Північну війну зі Швецією. Україна в цей час вже майже півстоліття перебуває в складі російської держави і вимушена приймати участь в цій війні, ну, на боці Росії. Ця війна нічого, крім матеріальних і людських втрат, Україні не приносила. Українці вимушені були воювати в далекій Лівонії, Литві, там, Саксонії, в Польщі, гинули там. Через територію України постійно проходили регулярні російські війська, і от весь цей тягар утримання цього війська лягав на українців. Цар Петро І, він повністю нехтував всіми правами і вольностями України, які колись ще дарував навіть там його дід Олексій Михайлович за, ну, Богдану Хмельницькому за договором. Козацькі полки вже не підкорялися гетьману Івану Мазепі, ними керували російські генерали. Взагалі Петро І хотів повністю уніфікувати все в своїй державі, і тому отакий от особливий якийсь статус України йому був непотрібний. Аналогія абсолютно те, що і зараз відбувається. Ну, звичайно, ми кажемо, що ніколи нічого не буває нового. Все щось недармо колись кажуть, було. Та, що історія розвивається по спиралі. Та, так, і, так, так, все щось колись і, так, було. І через якихось сот років знову починається і все спочатку. І от я просто хочу ще додати тут, що Іван Мазепа, в принципі, людина, я просто з нього почну, так, тому що саме він був натхненником Пилипа Орлика. Іван Мазепа на той час був, ну, однією з найбагатших людей Європи, особистий друг Петра І. І от велич, в принципі, цієї людини в тому, що він зумів відкинути все своє особисте і перейняв якраз оці біди свого народу, на чолі якого він був обраний. І він починає шукати іншого протектора, тобто захисника своєї держави. І, в принципі, от на той час в цьому не було нічого зрадливого і дивного. Річ в тому, що за такими неписаними європейськими законами васалітету, васал, якщо бачив, що сюзерен його права порушує, він починав шукати собі іншого сюзерена.
І от те саме зробив Іван Мазепа. І, до речі, коли Петро І в 1711 році пішов на Правобережну Україну, він йшов на заклик молдавського господаря Кантеміра. Якраз він шукав собі іншого протектора. Хотів так. відійти від Туреччини і взяти собі Росію. Іван Мазепа запросив до свого такого кола Пилипа Орлика, який повністю перейняв його ідею здобуття незалежності. Угу. От, на жаль, це не вдалося зробити. Полтавська битва закінчилася поразкою, і Іван Мазепа разом із таким невеличким колом соратників він перетинає кордони Російської імперії, опиняється на території Туреччини, в тодішній Молдавії, в Бендерах. Угу. Там помирає Іван Мазепа, і от Пилип Орлик стає гетьманом України. 5 квітня, якраз сьогодні, 306 років тому. Так? Його обирають гетьманом, і от цей самий день ще і з'являється так звана Бендерська конституція, або конституція Пилипа Орлика, тому що або вона пакти, у Бендерах була ухвалена, пакти конституції війська Запорозького. В принципі, ви абсолютно правильно говорите про те, що Пилип Орлик, він був певним таким сподвижником, власне, звичайно, Івана Мазепи. Він ще за часів Івана Мазепи, він був таким певним дипломатом, він багато вирішував якихось питань. Він генеральний писар, а це вже міністр іноземних справ на сьогоднішню мову говорячи. До речі, Іван Мазепа, він же ж хрещений батько сина Пилипа Орлика. Григорія. Так що тут теж Григорія, є Григорія, Петра Але Григорія. Це вже було в 1702 році, в принципі, розумієте? Ні, він стає писарем в 706 році, тут 702 рік хрещеник, але Іван Мазепа просто був вражений такою, ви знаєте, високою шляхетністю цього молодого чоловіка. Освічений знавець сім мов, тільки здумайтесь, сім мов. Я вважаю, що ця поста ще не вивчена, тому що там дійсно він і поет, і письменник, тобто там багато чого ще. Ми поки що асоціюємо його як гетьман України і як людина, яка написала цю конституцію. Так? Ви розумієте, він не вивчений тут в нас. Тому що дійсно його постать замовчувалась досить тривалий час, і ж такий широкому загалу української спільноти, він маловідомий. А от за кордоном його якраз добре знають, як політичного діяча, знають його сина Григорія, який, до речі, був ще й маршалом Франції, і членом таємної ради, тому от... така от постать, дійсно дуже цікава. Знаєте, я пригадую, що в принципі ця конституція це така угода між гетьманом, старшинами, козацтвом, та прописані певні правила співіснування, певні закони співіснування. І вона була написана і латинською, і староукраїнською мовами. Так. І дуже приємний такий факт, що у 2008 році, в жовтні, в російському архіві, де такі довготривалі акти зберігалися, саме співробітниками Центрального українського архіву були знайдені оригінал був знайдений цієї конституції саме українською мовою. Так? Староукраїнською мовою, які тоді розмовляли. На жаль, нам її ніхто не збирається передавати. От, до нас в Київ тільки була надана копія цього оригіналу староукраїнського. Зараз вона є в Києві, ця копія. Да. А от латинського оригіналу немає, є тільки, знову ж таки, оригінальна копія латинської мови, також засвідчена Карлом XII. Так, і вона зберігається і засвідчив в Стокгольмі. Конституцію. Там, в принципі, в цьому оригіналі дійсно автентичністю в тому, що там був і підпис Пилипа Орлика. Ми, уявляєте, 306 років тому ми бачимо цей підпис. Так. Або ця печатка, рожевий віск з червоною стрічкою. Ми також бачимо Запорозького війська. Ось Гордієнко розписався. Так. І є підпис Карла XII, що він засвідчує як гарант державної такої незалежності України. Також цю конституцію. Бо нам, от ми живемо, і нам важко уявити, 300 років або 300 років вперед, що хтось буде вивчати наше життя, буде вивчати наші документи. Але давайте все ж таки до конституції. Так. Ой, я забула абсолютно сказати, що ми працюємо в прямому ефірі. І телефон ви будете бачити. Якщо ви хочете долучитися до розмови, до теми нашої сьогоднішньої, це конституція Пилипа Орлика, ви можете телефонувати і свої думки висловлювати, ставити запитання до нашого гостя. Будь ласка, ми готові з вами спілкуватися. Якщо все ж таки тепер торкнемося Конституції, і мені би хотілося, щоб ви давали відповіді, Олена Дмитрівна, Андріївна, перепрошую, саме в розрізі з сучасністю. Та? Так. Давайте пройдемося. Ми знаємо, що там була прелюдія в цьому документі, і було 16 різних розділів. Так. От. Якщо зупинитися на прелюдії, то мова йшла про те, що влада гетьмана, вона зменшується значно, та? І там було прописано, що щоб гетьман не правив на московський лад, а оберігав своїх козаків.
Що це значить на московський лад? Ви розумієте, там в першу чергу, це моя особиста думка, там навіть не це головне, а там оці преамбулі або прелюдії, да? Там обосновується взагалі ідея можливості природнього права українського народу на свою власну державність. Річ в тому, що там Пилип Орлик подає так схематично коротку історію війська Запорозького, тобто українського народу в даному випадку, і витворив такий собі історико-політичний міф. Мушу вас перебити, у нас є дзвінок, глядач у нас на прямому зв'язку. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Хотів дати невеличкий такий коментар. Будь ласка. Стосовно того, що перед цим ви казали, що син Пилипа Орлика став маршалом Франції. Хотів би ще таке поточення зробити, що він став називатися на французький манер Жорж Орлі. І саме міжнародний аеропорт Парижа є Орлі, він названий в честь цього маршала французького, сина Пилипа Орлика. Ми вам дякуємо за уточнення, але мені здається, що це суперечливе достатньо питання. Це досить суперечливе питання. Дякуємо вам. Річ в тому, що, в принципі, вважаючи, це знову ж таки історичний міф. Оця місцевість, де з'явився аеропорт Орлі, хоч би як це не прискорбно нам було, ми дійсно б хотіли, щоб це був аеропорт, названий на честь нашого земляка, да, фактично. Але ця територія мала назву Орлі ще в 11 столітті. Говорили, що там нібито був маєток Пилипа Орлика або його дружини. Ні, там не було. Вони, скоріше, в Шампані проживали. Росіяни, до речі, кажуть, що цей аеропорт Орлі на честь Орлова. Так, я теж чула. Ну, я б дуже хотіла, і, в принципі, такий є дійсно міф. І це родич самого Григорія Орлика, вже наш сучасник, Ілля Борщак, він писав таку наукову працю, але, Давайте повернемося до змісту Конституції, власне, про преамбулу і далі вже про розділи так само. Так. Я просто казала вже, що такий був витворений історичний міф. Да? Мені було дуже цікаво це взагалі читати, але, можливо, саме цим Пилип Орлик обосновував він і колектив авторів. Так. Тому що вважається, що все ж таки не він один був автором, а він стояв на чолі колективу авторів і більшу частину, як сам він писав, написав саме він. Да? Він говорить, що першим прийняв християнство Каган, тобто правитель козаків-хазарів, а не Володимир Святославович. Таким чином, в цьому документі він обосновує історичний пріоритет України і козаків як попередників Володимира Великого на шляху просування українського народу до європейської цивілізації. Таким чином, він каже, що ми, українці, маємо природнє право на власну державність, тому що ми і раніше це мали, фактично, розумієте? Що відносно, що не таке, як московське, тому що московське царство – це самодержавство, в першу чергу, да? А українці – це самі по собі республіканці по своїй природі. Вони демократи, і тому, звичайно, що оці закони самодержавного абсолютизму зовсім були непридатні для козацької держави української. На жаль, часу у нас не так багато, пройтися по усій Конституції ми з вами не зможемо, але зупинитися все ж таки на таких основних пунктах, зокрема, там 6, 7, 8, 9, те, про що ми з вами зараз говоримо, про розподіл державної влади, законодавчий орган, виконавчий орган, судовий. Давайте про це. В принципі, ця Конституція подає... За Конституцією, вірніше, держава, військо Запорозьке повинна була бути прикладом такої держави парламентського типу, де існує розподіл влади на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. Законодавча влада, зрозуміло, це парламент. Да? Парламент за Пилипом Орликом називався Генеральною Радою. Генеральна рада. І оця Генеральна Рада мала всі повноваження, вона збиралася тричі на рік посесійно, на Різдво на Великдень в квітні і на Покрови в жовтні, так воно получалося. Іноді ще, коли запрошував гетьман, то вони також могли збиратися. Найважливіші справи вирішуються на цій Генеральній Раді. І більше того, ця Генеральна Рада, вона і обмежувала повноваження глави виконавчої влади і фактично правителя цієї держави. Що саме Генеральна Рада могла критикувати гетьмана і могла поставити йому недовіру, виставити і, сучасною мовою кажучи, навіть довести до імпічменту. Якщо гетьман, в цій Конституції говориться, порушував якісь там права і вольності українського народу. На Генеральній Раді затверджувалася генеральна старшина, яку пропонував, знову ж таки, не сам затверджував, а пропонував гетьман.
На Генеральній Раді заслуховувалися звіти так званих підскарбіїв, тобто тих, хто, які віддали політикою. На Генеральній Раді, я ще раз кажу, приймалися найважливіші рішення. От виконавча влада – це вже гетьман. Гетьман, так. От так от. Які були гетьман, його повноваження, які були в нього можливості? Фактично, виходить, правитель гетьман, да? Якого обирають довічно. Але от, якщо вчитатися в рядки Конституції, то він був скоріше президент, ані монарх. Тому що його права були суттєво обмежені. Суттєво обмежені. Так, так, так. Гетьман не мав права на власну кадрову політику. Гетьман не мав права на власну зовнішню політику. Він повинен був розказувати генеральній старшині, тобто своєму уряду, так, про листи від іноземних правителів і що він пише йому відповідь. І, можливо, тут якраз вплинули от той такий от сумний досвід Івана Мазепи, коли він ні з ким не спілкувався, так, і приймався рішення одноосібно. Далі. Гетьман не мав права на судові покарання, тобто судові справи – це не його. Він цього не міг робити. Угу. Далі. Конституція суттєво… А хто цим займався? Генеральний суд. Третя гілка так, влади. Причому незалежна гілка влади. Угу. Гетьман. Далі. От що говориться за гетьмана. Чітко розмежовувалося його особисте майно і майно державне. Державне. Причому там говорилося, що гетьману призначається щорічна, ну, щорічна плата у вигляді прибутків від земельної власності. Але оця щорічна плата надавалася тільки йому на той час, коли він виконував свої повноваження. Далі, а потім забиралися? Да, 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 угу. Да. Ну і далі. Гетьман призначав тих полковників, ту полкову старшину, яку обирали на місцях. Ну, тобто, ви розумієте, він все робив, але він повинен був все це робити колегіально. Так званої Верховної Ради. Без згоди свого уряду, тому що в перервах між Генеральною Радою, ну нібито він здійснював функції управління державою, да? Але обов'язково колегіально, радячись із старшиною. Тобто от обмежувалися його повноваження, цілком обмежувалися. Там наступні пункти, вони, власне, вже такого соціального спрямування. От я читала, мені навіть... Ну, так приємно здивована була, що піклувалися про дружин козаків, та? Та, і там вони теж звільнялися від усяких там сплат, від якихось обов'язкових робіт і так далі, і так далі. Та? І там і проти корупції, і до Магдебурзьке право, що в містах дотримувалося. Тобто, ну, хороша річ була насправді. От що цікаво, ми зараз говоримо про реформу самоуправління, да? Про децентралізацію. А от 306 років тому назад Пилип Орлик просто підняв до конституційного рівня право міст на самоуправління, яке вони і раніше мали. Тому що це Магдебурзьке право в 14 столітті вже з'являється в українських містах. Річ в тому, що просто Петро І починає поступово це самоуправління знищувати. А Пилип Орлик розумів, що необхідно давати владу громадам на місцях. Тобто, і все це було от оці аналогії, розумієте, конституційні, ми все це зараз бачимо. Казнократство, будь ласка, витрати бюджету. Олена Андріївна, буквально декілька слів відносно того, чому ж все ж таки Конституція, як то кажуть, не пішла далі, крім того, що вона була задекларована на папері. Не набула чинності. Ви розумієте, знову ж таки, ми беремо ті історичні умови. Да? Річ в тому, що, в принципі, вона діяла. Діяла короткий час. Ну, принаймні, з 1710 по 1714 рік на Правобережній Україні. В цей період якраз Пилип Орлик зумів створити таку антимосковську коаліцію, да, під егідою Швеції за допомогою турецького султана, так, в союзі так, з Кримським ханством. Да. Він провів таку роботу, він розсилав універсали, розказував населенню Правобережної України про свою конституцію, що вона може діяти, якщо, значить, він здобуде владу, да, в Правобережній Україні. І що цікаво, населення підтримало його, тому що українські міста один за одним переходили до підвладу Пилипа Орлика. Але, на жаль, Історичні події, ну, можливо, якось таким чином, і от вони подібні і зараз. Тому що союзники, ну, в принципі, дбали більше про свої інтереси. І коли це стало невигідно, вони просто от покинули в той час Україну. До речі, Петро І витратив 100 000 золотих червонців,
віддавши як хабар фактично турецькому султану за те, щоб він віддав правобережну Україну йому. Олена Андріївна, я вам настільки дякую за таку цікаву розмову і достатньо емоційну. Дякую вам щиро, що ви прийшли до нас під абажур і допомогли нам розібратися у цій темі. Дякую. Я на цьому з вами прощаюся. Колись Довженко сказав, що якщо народ не знає своєї історії, це сліпий народ. Давайте якось разом прозрівати чи що. Побачимося завтра. Come on.